У Держдепартаменті США закликали Росію погодитися на розгортання миротворчої місії ООН на Донбасі. Про це під час брифінгу заявила речниця відомства Гізер Нойерт. Вона, зокрема, наголосила, що РФ має змусити своїх найманців припинити вогонь на сході України і вивести звідти своїх військових та техніку. Нагадаю, Київ виступає за розміщення контингенту блакитних касок на всій окупованій території Донбасу, включно з непідконтрольною Україні ділянкою кордону з Росією.